Це два корпуси Писарівського ліцею Вітовецької селищної ради, де нині навчаються учні середніх та старших класів. За словами директора закладу Володимира Прута, решту 4 закінчили розбирати 21 лютого минулого року, щоб розчистити місце для будівництва нового приміщення ліцею. Дев'ятикласниця Ілона Дідух каже, усі її однокласники з нетерпінням очікують на початок робіт. Хотілося б нову школу, хотілося б випуститись з 11 класу вже в новій, омріяній і довгоочікуваній школі. Ми мали будувати, а почалася війна і всі плани зруйнувала. Будівництво нової школи – мріє кількох поколінь жителів Писарівки, розповідає вчителька Писарівського ліцею Оксана Полякова. Що я навчалася в школі, і тоді вже було заплановано будівництво нової школи. Ми бігаємо із класу в клас. У нас один пристрій в одному класі, так інший немає. Цей перехід, по-друге, і, наприклад, і водопостачання, так, і туалет у нас на вулиці. За словами директора Писарівського ліцею Володимира Прота, старі корпуси їхнього навчального закладу були збудовані у 1956-58 роках. Будувалися без проєктів, це були швидко збудовані приміщення, в плані тому, що в подальшому буде збудована школа нова. У 95-му році за планом мала бути новобудова, в зв'язку з тим, що з розпадом Радянського Союзу припинилися будівництво, з того часу весь час надія в тому, що школа буде. І у 22-му році ми попадаємо під програму «Велике будівництво». Нарешті мала збутись давня мрія жителів села, учнів. 152 учні нині навчаються у Писарівському ліцеї, каже Володимир Прут. Початкова школа у нас в окремому приміщенні, старий дитячий садок, ми переобладнали, і початкова школа, 68 дітей, вони знаходяться у приміщенні старого дитячого садка. Нове приміщення дасть змогу і осучаснити освітній процес, і мати нове приміщення із їдальною та санвузлом всередині, і знову об'єднати молодші та старші класи, розповідає директор ліцею. За моєю спиною знаходяться розвалини, де мала бути нова школа. Ми розібрали старі приміщення і на цьому місці мала бути нова. Залишилось приміщення, яке знаходиться ліворуч від мене, це приміщення, воно є аварійним, воно підтверджене. Перебування дітей у цьому приміщенні не може бути. Але, на жаль, ми не маємо іншої можливості. 3 березня минулого року мали розпочати роботи зі зведення нових корпусів ліцею, каже Вітовецький селищний голова Ігор Степанюк. Якби не кляті вороги, то ми б вже мали тут корпус, зведений корпус. Планувалася школа, будівництво школи розплановане було на 2 роки. Вартість кошторисна була близько 90 мільйонів по цінах на 21 рік. Тому ми всі чекаємо скорішої перемоги. Зараз, поки призупинена ця програма, то кошти заморожені і капітального будівництва зараз ми не ведемо. Це в зв'язку з постановами там Кабінету міністрів. Кошти необхідні великі і самотужки громада будівництва школу не побудує. Коли розпочнеться будівництво Писарівського ліцею, невідомо, каже директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дарія Басюк. За її словами, через дію 590-ї постанови Кабміну, нині фінансування капітального будівництва призупинено. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.